ласка, як ви оцінюєте початок опалювального сезону? Ну, я не можу сказати, бо батареї були дуже-дуже, ну, єлі теплі. От зараз, з вчорашнього дня, то трошки тепліше стало. А в квартирі, попри те, що батареї ледве теплі, було холодно? Ні, холодно. Бо в мене перший поверх і знизу підвал. І я вважаю, що з-за цього холодно. А якщо утеплення не вистачає, наприклад, у квартирі, як ви грієтеся? Одіваємося. Інших виходів немає? Ні. Ну, як я оцінюю? Я не місцевий. Ну, взагалі, в квартирі тепло? У квартирі? Ну, тільки захоже, то так. Можна було б ожидати краще. Як ви оцінюєте початок опалювального сезону? Справа в тому, що я гостя в вашому місті, тільки що приїхала на квартиру, яку знімаю. Спробувала батареї, вони теплі. В квартирі не холодно? Не холодно. А чи знаєте якісь лайфхаки, от якщо, наприклад, в квартирі все ж таки не вистачає опалення, як ви грієтесь? Якщо не вистачає, ну я знаю, можна робити утеплювання там фасаду. Можливо, там використовувати додатково ще обігрівачі, можливо, чи добрі батареї ставити. Ну, взагалі, в нашому домі опалення завжди було не ахті. Взагалі. Ще спочатку ми отримали квартиру в 78-му році, то опалення було взагалі ніколи нікуди не годно. А з чим це пов'язано? Кажуть, вроді якась кінцева гілка опалення, щось таке кажуть. А якщо все ж таки холодно в квартирі, як утеплюєтеся? Як грієтеся? Як? Одіваємося. У квартирі ходите одягнені? Так. А ще які варіанти взагалі можете підказати, якщо холодно в квартирі? Не знаю. Електрообігрівачі, але ж це все коштує грошей, так що я не знаю навіть як. Індивідуальне опалення, але ж зараз попробуй отримати дозвіл на індивідуальне опалення, так що не знаю. Ну, вдома далі вовремя отоплення, а в школі у нас 23 числа далі тепло. А якщо, наприклад, от раптом не вистачає опалення, як ви собі допомагаєте зігрітися? У квартирі? Теплі речі. Тільки і все. Чи задоволені ви початком опалювального сезону? Задоволена. Взагалі в квартирі комфортно, тепло чи все ж таки? Тепло, дуже. Обслуговування дуже хороше. Як ви оцінюєте початок опалювального сезону? У нас нормально опалювання. Без комфорту ніякого? Немає. А якщо, наприклад, таке стається, що, наприклад, не вистачає все ж таки опалення, холодно в квартирі, як ви все ж таки грієтесь? Ну так, газом потроху гріти і все. Тобто дотоплюєте? Дотоплюємо, да. Ну я як-то, я на дачі живу, приїжджаю сюди, отоплення відключив, виключив, все. А саме у помешканнях у вас тепло? Звісно. Комфортно, вистачає температура? Так, да, нормально. А якщо, наприклад, таке... Скільки я захочу, закажу собі температуру, стільки і буде. Ну, частний сектор. А якщо все ж таки, наприклад, брати до уваги, що, припустімо, буде холодно, як ви будете утеплюватися? Не вдома утеплений, я знаю. Ну, тобто в будь-якому випадку ви впевнені, що буде тепло? Звісно, ні. 30-градусний мороз мені не страшен. Їх таких вже не буває. Як ви оцінюєте початок опалювального сезону? Початок погано оцінюю. Чому? Тому я на Амбросе Сережі був 94 живу, і там вже дважди рили запускали, тільки що буквально зараз землю загортають, розумієш? І так дивишся, коли труба раніше при Совєтському Союзі ще поставила, була ізолірована. А зараз розрили, латки вклеїли. Загорнули все, ізоляцію, і палим атмосферу. Тому до Європи ще нам далеко. А стосовно температури в квартирі зараз, наскільки тепло? Ну, скажу, час не холодно, час нормально. А що буде, коли 20 мінус буде, тоді треба думати, чи 25. А якщо в квартирі, наприклад, все ж таки холодно, як утеплюєтесь, якщо не секрет? Ну як, я пластикові вікна поставив. Навіть на лоджії поставив пластикою, плюс це поставив, утеплив там внутрі лоджії пінопластом. Ну як, треба боротись, тільки заінтересований, щоб люди були якось утепляти. Хорошо, прекрасно. 10 числа в нас
Включили там тепло. Наскільки комфортна температура? У квартирі зараз 23. Ну, тобто тепло, комфортно? Так, да, прекрасно, прекрасно, прекрасно. А якщо, наприклад, спасибо. Якщо, наприклад, все ж таки не вистачає от температури, як ви утеплюєтесь, якщо не секрет? От. Ну, ви знаєте, я нічого так не робив. От. Ну, взагалі-то заклеєне кровом, в общем, так позаклеював, позатуляв, і хорошо.